Вона чекає на звістку від нього майже півтора року. Кожен ранок Ірина починає з перегляду стрічки новин та російських інтернет-ресурсів. Там вона сподівається знайти хоч якусь інформацію про свого чоловіка Сергія. Він боронив Маріуполь і ще навесні потрапив у полон. Вдома на нього чекають дві донечки та дружина. Із родиною захисника поспілкувалася Наталя Сінченко. Ти, мабуть, часто дивишся на фотографії, роздивляєшся? Так? А яка найулюбленіша в тебе гра була з татком? Бо що ти любила робити з ним тоді, в той час? На коняки і пепки. Маленька Аня та її сестра Ксенія дуже чекають на зустріч з татом морпіхом 36-ї бригади. Сергій тримав оборону Маріуполя на заводі Ілліча, а навесні 22-го потрапив у полон. Дружина знову і знову перечитує повідомлення Сергія. Дуже тяжко це. Щоразу читаючи ту переписку, просто сльози на очах. Казав, що як би тяжко не було, що шансів на вихід майже немає звідти, що вони знаходяться в кільці. От, просив, щоб я зберігла, що найкраща поміч це буде зберегти пам'ять про нього. Тоді родина жила в окупованому Херсоні. Ірина переживала за чоловіка, хвилювалася за дітей. Таких, як ми, там просто велося полювання. От, в росіян були списки з прізвищами, з адресами там бувших атошників, нинішніх військових, і вони просто ходили по домівках, і розмовляли, так сказати, по-іншому вже. За два місяці сім'я виїхала з Херсона. Тут, у вільній Україні, Ірина збирала крихти інформації про чоловіка, здебільшого від звільнених з полону побратимів. Я запитувала, ви знаєте, що їх перевозять, він зараз на території Російської Федерації, мій чоловік, і що їх перевозять постійно, по всій Росії, просто катають по всім колоніям, по всім СІЗО. В них підйом, вони поснідали, і вони просто цілий день стоять на ногах, до відбою самого, тобто нічим взагалі не займаються. Але в останні кілька місяців жодної звістки, та й обмінів зараз менше. У Південному регіональному центрі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими пояснюють, російська сторона не узгодила позиції щодо обміну. На сьогоднішній день між Росією і Україною вкрай мало, і ми це розуміємо, майданчиків для перемовин. Я маю на увазі загальних проблем, які існують, в тому числі у Росії, з Європейським Союзом, з освітніми організаціями. Тому на цей майданчик обміну, на превеликий жаль, Росія виносить дуже багато питань, які не мають прямого відношення до обмінних процесів. Проте списки людей на обмін сформовані обома сторонами. І чоловік Ірини в них є. І Україна, і Росія сформували Національне інформаційне бюро, яке містять інформацію про кількість і прізвище людей, які підлягає обміну або поверненню на території країн. Ці списки між собою згоджуються, і таким чином відбувається обмін. Ірина щодня моніторить ворожі телеграм-канали, бо там знайшла фото чоловіка і переконалася, що він у полоні. Перше, коли чоловік потрапив в полон, там я побачила першу його фотографію, а потім згодом через деякий час викладали також відео і ще й декілька фотографій. Від початку повномасштабного вторгнення вдалося обміняти 215 військовополонених з Миколаївщини. І дружина та доньки Сергія чекають, коли повернеться і він. Вони стоять заради цього, заради майбутнього, нас і наших дітей. Ось тому я закликаю суспільство підтримувати Збройні Сили України, донатити, також не забувати про тих, хто знаходиться в полоні. З вірою в перемогу. Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».